Шановні друзі, сьогодні в нашій країні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Ми віддаємо глибоку шану всім тим, хто виконував свій військовий та громадянський обов'язок у гарячих точках планети, хто брав участь у локальних війнах та в регулюванні військових конфліктів. Традиційно в цей день ми збираємося біля пам'ятника загиблим воїнам-афганцям. Саме 15 лютого 1989 року, 32 роки тому, було закінчено наголошену війну в Республіці Афганістан, яка тривала майже 10 років. Шановні афганці, сьогодні ваш день. От я недавно прочитав в одному з підручників, що Афганістан – це мала війна. Ну, нічого собі мала. Тільки серед моїх родичів двоє, які пройшли Афганістан. А скільки їх таких? Скільки тих, хто поліг там? Дай Бог, щоб ми ніколи це не забували. І дай Бог, щоб наші молоді хлопці, та й не тільки молоді, ніколи не гинули в чужих землях. А найголовніше, дай Бог, щоб наші хлопці не гинули в нашій землі. Низький вам уклін. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі вам за те, що ви бадьорі, за те, що ви пам'ятаєте. Спасибі. Шановні друзі, я хотів би запросити до слова головного старшину військової частини 3035 Національної гвардії України, старшого прапорщика Віталія Волинця. Перш за все хочу привітати воїнів-афганців 15 лютого з 89-го року вважалося днем вшанування воїнів-інтернаціоналістів. Зі здобуттям незалежності Україна зробила вагомий внесок з підтримання стабільності та миру в світі. Починаючи з 92-го року, понад 45 тисяч українських військовослужбовців прийняли участь в 27 військових операціях в різних регіонах планети. У 2004 році указом президента України день 15 лютого було визначено як день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Вітаю всіх воїнів, які служили і виконували бойові завдання в країнах світу, де відбувалися збройні сутички. Слава українським воїнам! Слава Україні! Сьогодні день пам'яті нашим афганцям, і я хочу розказати стих, що тоді був вивод із Афгана солдат, я ще тоді його сочинила. Колокол, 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 слышен по всей земле. Головы, головы, головы вы положили здесь. За что погибли наши дети? За что, скажите вы, друзья, так помянем мы их не души, чтоб пухом им была земля.